До поліції Хмельниччини надійшло повідомлення про те, що двоє невідомих чоловіків проникли у будинок 72-річної пенсіонерки. Вони погрожували ножем і заволоділи грошима на суму понад 13,5 тисяч гривень. Під час заходів, які провели працівники кримінальної поліції спільно з іншими службами, по гарячих слідах встановили та затримали двох чоловіків. Один зі злочинців раніше був засуджений. З'ясувалося, що безжалісні негідники знущалися із бабусі, натискали колінами її на грудну клітину, а також душили хусткою. Потерпілу ушпиталили до лікарні з тілесними ушкодженнями. Наразі фігурантів затримали. Їм вже повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.